працюю з здебільшого в IT-компанії, мені подобається, що вони там роблять, я теж хотів пробувати себе в цій сфері. І в мене є теж для досвіду прагнення чи натхнення до цього. Коли вже зайшов сюди, я побачив, що тут є дійсно багато молодих людей, які шукають своє майбутнє і теж прагнуть навчитися і що в них є майбутнє. Мені подобається програмування і я би хотів зв'язати своє життя з